Я не беруся лікувати всі хвороби та не обіцяю неможливого. Лікую людину, а не хворобу. Віктор Петров, сімейний лікар, дворазовий стипендіат фонду Пінчука та фонду Гісема, лауреат премії Кабінету міністрів України, автор 45 наукових публікацій. У програмі «Уся правда про ваше здоров'я» відповість на медичні питання, які цікавлять кожного. Чому не варто відмовлятись від сніданку? Сніданок не варто пропускати, тому що це налаштовує нашу травну систему, шлунок, підшлункову залозу, печінку до цілого дня навантажень. Ми повинні розпочинати наш день зі склянки води для того, щоб змити залишки їжі вчорашнього дня і той шлунковий сік, який насинтезований в шлунку за ніч, для того, щоб наша травна трубка, а це є шлунок, кишківник, був готовий до прийому їжі. Бажано, щоб ранковий прийом їжі становив не менше 20-25% добового раціону. Якщо ми вибираємо між продуктами, які найкраще, то це є продукти багаті на клітковину, це можуть бути цільнозернові каші або вівсяна каша, це можуть бути сухофрукти, горіхи, можуть бути такі продукти, як, наприклад, яблука, виноград, сливи, якісь легенькі салати. Не варто використовувати зранку важкі продукти, зокрема гриби там, чи якісь продукти, які смажаться довго. Ці продукти заважкі для початку дня. Чому варто снідати? Тому що це запускає ферментативний апарат в правильному напрямку. І тоді, якщо ми через 3-4 години пообідаємо, а потім знову будемо приймати їжу, швидше за все в нас не буде перевантаження шлунку, швидше за все травна трубка буде працювати добре і злагоджено. В такому разі люди, які снідають, вони найчастіше зберігають своє гастроентерологічне здоров'я на тривалі роки. Люди, які не снідають, вони мають проблеми з закрипами, з травленням, з виразкою шлунку і з підвищеною кислотністю, оскільки це той орган, який повинен бути навантаженням. Коли його краще навантажити? Тоді, коли ми прокидаємося. Правило – склянка води і тоді прийом сніданку. Тонізуючі напої бажано використовувати трошки пізніше, для того, щоб ми могли їх не на голодний шлунок приймати. Як розпізнати ознаки серцевого нападу? Ознаки серцевого нападу – це є дуже яскраві симптоми болі у лівій частині грудної клітини з ірадіацією або поширенням болі у ліве плече, у ліву кість, у пальці лівої кісті, в ліву лопатку, а також інколи у нижню частку живота зліва. Коли людина думає, що в неї може бути виразка, що в неї може бути якесь защемлення нервове. І якщо це більше переважає в лівий бік, необхідно обов'язково терміново зробити електрокардіографію або викликати швидку, яка може це питання на дому вирішити, тобто на виклику у пацієнта вдома. Також важливим симптомом, але менш специфічним, є оніміння щелепи, оніміння шиї зліва, відчуття болі в нижній губі і симптоми, які пов'язані з панічною атакою, коли є виражене серцебиття, страх смерті і боязнь поворушитися, коли людина не може там встати з ліжка чи змінити положення тіла, бо люба зміна положення тіла приводить до посилення болі. Любе підняття руки, опущення руки, дихання викликає певну біль. Ну, це є основні симптоми серцевого нападу. Це є у західній медицині вважається червоним прапорцем. Всі люди повинні знати ці симптоми. І якщо в когось із знайомих, у близьких, у колег, просто в перехожих ми помічаємо таку річ, то там відлік іде на хвилини, і ми повинні негайно зателефонувати. Навіть якщо ми помилимося, то буде краще, ніж ми не зателефонуємо і втратимо час. Пам'ятаємо, що при інфаркті міокарду, який, по суті, є найчастішою назвою так, серцевого нападу, у нас є можливість врятувати людині серце і життя протягом 2 годин. І в місті Ужгороді, в місті Хусті, в місті Мукачеві ці операції виконують. Питання тільки 2-годинного періоду, коли ми можемо людину доставити. Тому питання дуже слушне, і я вважаю, що кожному потрібно ці симптоми пам'ятати на пам'ять.
Чи потрібно за допомогою пігулок збивати температуру при ГРВІ? Температуру ми збиваємо виключно від того показника, який може викликати коагуляцію білка. Мова йде 38 і вище. Ця температура вже становить певну небезпеку для здоров'я. Тому ми до 38 температуру зазвичай не збиваємо. 38-38,5 – це є показом до того, щоб ми використали ті засоби, чи ібупрофену, чи парацетамолу, чи інші порошки з знижуючими температуру, для того, щоб ми її не допустили вище. Чому це важливо? Бо після високих показників температури, зокрема 38,5, 39,40, можуть виникнути судоми, які приведуть до затримки дихання і до питань, які вже можуть загрожувати життю. Наприклад, крововилив у людини з гіпертонічною хворобою, до ядухи у людини з бронхіальною астмою, чи до відмови нирок у людини з хворими нирками. Тому ці ризики треба уникнути. До 38 ми не збиваємо гарячку, після 38 ми збиваємо. Важливе уточнення. Є чоловіки або особи, які при 37,1 почувають себе дуже погано. Тобто, все ж таки, індивідуально ми теж повинні врахувати якісь особливості. Озноб, ломота, а також виражена слабкість є теж показом до використання протизапального засобу, якщо є сильна інтоксикація. Як лікувати варикоз? Яка профілактика цього захворювання? Лікування варикозу різних ступеней по-різному відбувається. Перший ступінь може лікуватися консервативно, коли приймаються певні пігулки, вітаміни, виконуються вправи. Другий ступінь варикозу вирішує лікар-хірург, в залежності від того, яка зона ураження, чи це кінцівки, чи це стравохід, чи це, наприклад, є задній прохід, геморой, наприклад, це теж варіант варикозу. Залежить від того, який ступінь, і від того залежатиме лікування. Зазвичай третій, четвертий ступінь лікується тільки оперативно, і питання операції відтерміновується до того моменту, поки не виникне там або ургентна ситуація, або пацієнт не прийме рішення, що він буде лікуватися. Профілактика. В першу чергу це є спеціальні препарати, які покращують судинну стінку. Друге, це рухливий спосіб життя. Пам'ятаємо, що якщо у нас є перший ступінь варикозу, ми можемо робити самомасаж, тренувати судини, вичавлювати масажними рухами зайву кров із нього і таким чином впливати на його загальний, по суті, стан цих судин. Так? Знову ж таки, є схильність до варикозу і все залежатиме від того, який цей ступінь. Упродовж всього періоду грудного вигодовування мама має дотримуватися суворої дієти. Це правда чи міф? Сувора дієта, я думаю, дуже розмите поняття. Я можу сказати, що якщо мама хоче, щоб її дитинка, маленька, немовлятко, яке перебуває на грудному вигодовуванні, не страждала від кольок, від здуття, від закрипів, від проносів, потрібно врахувати певні рекомендації лікарів. В першу чергу, харчування мами має бути наближено до того харчування, яке ми даємо в дитячому віці. Мова йде до 6 місяців. Це мають бути цільнозернові каші, це мають бути продукти з твердих сортів пшениці, і це мають бути продукти, які багаті на білки, жири, вуглеводи, але есенціальні, ті, які хороші. Це має бути достатня кількість рідини. Ось такі 5 факторів, які сприяють правильному годуванню. Неправильні підходи – це коли мама споживає велику кількість клітковини, зокрема капусти, буряка, різних таких продуктів, які викликають вздуття у мами. Автоматично вони через молоко викликають вздуття у дитини. І таким чином дитина страждає від кольок. Коли мама споживає багато солодкого, у дитини може виникнути питання, які пов'язані з тим, що дитина не висмоктує грудь, не споживає той об'єм молока, який потрібен, оскільки воно є засолодким, містить багато вуглеводів. Так само ми обмежуємо ті продукти, які відносяться до такий junk food або fast food, коли це є продукти, які є екстраговані. Наприклад, якісь смажені сосиски, смажені ковбаси, якісь високожирні сири і продукти, які містять велику кількість вуглеводів, особливо швидких, які дуже швидко засвоюються. Мова йде про певні напої відомі. Так? Оці от продукти бажано виключити. Чим швидше мама це зрозуміє, тим здоровіша буде її дитинка. Однак, наприклад, на пізніх термінах годування, коли це рік плюс,
мама вже може споживати ту їжу, яку вона звикла споживати. Чому? Тому що дитина теж уже їсть овочі, фрукти, м'ясо і так далі. В яких випадках дитині дозволено робити вакцинацію? У всіх випадках дитині дозволено робити вакцинацію, якщо вона, наприклад, планова. Дитина здорова, і ми маємо певний календар щеплень в Україні, який полягає в тому, що у нас є певні щеплення до року, після року і до школи. Так? То якщо дитина здорова, немає медичних протипоказів до щеплення, ми їх виконуємо. Календар щеплень в Україні, він є досить насиченим і містить тільки необхідні вакцини. Там немає зайвих якихось вакцин, які не становлять небезпеки для дитини. Там є вакцина від туберкульозу, кашлюка, правця, поліомієліту, гемофільної інфекції, гепатиту Б, а також від кору, краснухи та паротиту. Оці хвороби, вони потребують захисту, тому що це є ті небезпечні хвороби, якими хворіти соромно у 21 столітті. Що стосується щеплень, які, наприклад, можуть вважатися додатковими, їх є понад 30. Ну, наприклад, якщо це щеплення від вітряної віспи або від менінгіту, вони не є показані для кожної дитини. Це бажання батьків. Його можна зробити, а можна не робити. Все залежить від того, як, наприклад, тато з мамою вирішать. Однак є певні ситуації, коли щеплення робити не можна. Їх небагато. Це, наприклад, алергія на попереднє щеплення. Це, наприклад, погана переносимість компонентів вакцини, про яке відомо батькам. Наприклад, щеплення від грипу не можна робити людям, які мають алергію на курячий білок. Зокрема, не можна робити щеплення діткам, які хворіють на лейкоз протягом 2 років після ремісії. Не можна робити або не потрібно робити щеплення діткам або дорослим, які, наприклад, мають високі рівні прийому гормонів, таких як преднізолон, або приймають засоби у боротьбі з онкологічною хворобою. Цитостатики чи, наприклад, засоби, які понижують імунітет. Логіка зрозуміла. Якщо імунітет понижений, то ми його стимулювати не зможемо. Розумієте? Також варто врахувати, що є певні щеплення, які можна зробити до 2 місяців, до 6 місяців, до року. Тому потрібно врахувати, що ті батьки, які не проти щеплень, вони можуть їх вибрати в правильний період часу. Якщо це буде після року, там будуть вже обмеження, певні щеплення зробити не вдасться, бо вже пропущений термін. Тому питання завжди, воно тут. Я хочу чи я не хочу? Чи правда, що карієс є наслідком вживання солодкого? Ні, це є міф, який дуже частий. Наслідком виникнення, точніше, карієс є наслідком багатьох причин. В першу чергу, це зміна pH ротової порожнини, до якої може привести не тільки солодощі, але певні види зміни мікрофлори ротової порожнини, певні такі схильності, які від батьків передалися, дефіцит елементів, таких як йод та фтор, які є, до речі, дефіцитними в нашому регіоні. Це є питання, пов'язані з дефектами будови емалі, це є питання обміну речовин, а також заселення певних видів інфекцій. Зокрема, це стрептококів, стафілококів, які специфічно можуть викликати ураження емалі або ураження ясен. Шановні глядачі, не займайтеся самолікуванням. При виникненні проблем зі здоров'ям звертайтеся до кваліфікованих медичних працівників. Зберігайте своє здоров'я.